Мої вітання всім глядачам програми «Світогляд». Указом президента України 28 липня встановлене як державне свято – День хрещення Київської Русі України. Утвердження християнства на Русі – важливий, тривалий і складний процес, що розтягнувся у часі на багато століть, пройшовши кілька важливих стадій – проникнення християнських ідей і цінностей до язичського середовища, проголошення християнства як державна релігія в Київській Русі і протистояння язичського суспільства новій ідеології. Для Київської Русі це були складні історичні періоди, адже нова релігія – це нова ідеологія, це нове життя, яке не всі розуміли, сприймали і приймали. Під впливом християнства поступово відбувалася докорінна зміна світосприймання і світобачення населення давньоруської держави. Проте це була необхідність і вимога часу. Це була запорука подальшого розвитку Київської Русі. Запровадження християнства на Русі було явищем прогресивним, що сприяло розвитку державності, зростання міжнародного авторитету, розвитку культури і науки. Це прекрасно розуміли великі творці державного життя Київської Русі, які стояли біля витоків запровадження християнства. А серед них – княгиня Ольга, перша правителька Русі, що офіційно прийняла християнство. За життя Ольги християнство не поширилося Київською Руссю, але її хрещення сприяло і піднесенню авторитету держави, і остаточному затвердженню майбутньої релігії. Гострий розум, дипломатичний талант, мудрість і хитрість княгині Ольги ознаменували добу її правління як золоту сторінку нашої історії. Наймудріша серед чоловіків, так сучасники казали про неї. Мало про кого із державних діячів древності написано стільки, скільки про княгиню Ольгу в літописах і народних легендах, в переказах. Проте вона все ж залишається однією з найзагадковіших історичних постатей. До нашого часу не дійшло жодного оригінального зображення княгині. Ми не знаємо навіть точної дати її народження. Жодних документальних свідчень та точних дат не збереглося, а її дитинство та юність овіяні легендами. За однією з таких легенд, вродлива донька перевізника переправляла у човні на протилежний берег річки майбутнього князя Ігоря, який прибув на полювання. Дівчина дуже сподобалась йому, та на його залицяння вона гордовито відмовила. Сміливість, скромність і надзвичайна врода Ольги вразили і полонили Ігоря. Він закохався в неї, тож з часом узяв її за дружину. А київський літописець Нестор розповідає, що народилася Ольга на Псковщині, що росла язичницею і з юних літ вирізнялася особливою вродою і розумом. За переказами, Ольга була правнучкою князя Гостомисла, котрий правив у Великому Новгороді і доводилася родичкою правлячому тоді на Русі Олегу. У 903 році її віддали заміж за Ігоря, сина Рюрика, майбутнього великого князя, якому на той час виповнилося 25 років. Оскільки у той час Ольга була маленькою дівчинкою, шлюб спочатку був номінальним, і лише через
Кілька років вони побралися і почали жити сім'єю. Близько 913 року, після смерті Олега, Ігор, якому вже виповнилося 35 років, став повновладним правителем Русі. Про роки правління Ігоря відомо дуже мало. Далекі походи відволікали Ігоря від внутрішніх подій і вирішення внутрішніх справ держави, а Ольга дедалі більше входила у справи управління державою. За життя Ігоря княгиня мала велике поважання. Князь дав їй в управу Вишгород. При підписанні договорів та прийомі іноземних посольств брали участь і представники Ольги, що свідчило про її вплив на політичне життя того часу і міжнародні відносини Київської Русі. В ті часи в Києві вже проживало багато християн. Їх вирізняли грамотність і широка обізнаність, необхідні при вирішенні державних справ. Тож вже тоді Ольга у справах держави опиралася на християн, поступово схиляючись до їхньої віри. У 942 році у Ігоря та Ольги народився син Святослав. Очевидно, це не єдина дитина в їхній сім'ї, проте в історію увійшов лише він. Родинне щастя Ігоря та Ольги закінчилося восени 945 року, коли великий князь вирушив за Даниною. Древляни, які проживали на території сучасної Волині, із яких Ігор хотів узяти непомірно велику подать, повстали, схопили князя в полон і стратили його. За язичницькими звичаями Ольга, як вдова Ігоря, мала жорстоко помститися за нього. Літописець розповідає про триразову помсту княгині жителям Древлянської землі. Незважаючи на те, що древляни хотіли мирно залагодити справу і навіть запропонували, щоб їхній князь Мал одружився з Ольгою, вдова жорстоко покарала вбивць Ігоря. Коли князь Мал прислав перших послів, Ольга наказала закопати їх живими у тому ж човні, на якому вони припливли до Києва. Другу делегацію від древлян за наказом Ольги було спалено у лазні, до якої їх запросили. А третє посольство отроки княгині перебили під час тризни, яку справляли по Ігорю. Та й на цьому київська княгиня не заспокоїлась. У 946 році Ольга послала військо, яке майже рік тримало в облозі столицю древлян місто Іскоростень. Не маючи змоги захопити місто силою, Ольга пішла на хитрість. Вона пообіцяла відступити, якщо жителі міста дадуть їй невелику подать, всього по 3 голуби з кожного двора. Так і зробили. До лапок кожного голуба прив'язали тліючі жаринки і відпустили їх. Голуби повернулися до своїх домівок, і місто запалало. Місто згоріло до тла. Після цього ніхто вже ніколи не повставав проти Ольги. Мудра княгиня замислювалася не лише над помстою за свого чоловіка, а і над причинами, що згубили його. Вона здобула уроки з цих обставин, адже недаремно саме вона вперше на Русі встановила систему збору податків, запровадила постійні величини податків. Ольга особисто встановляла місця і види промислів, розміри доходів з них. Вона слідкувала, щоб піддані не залишалися без засобів на існування і мали змогу платити данину. Це була перша спроба державного регулювання природокористування.
Княгиня також здійснила грошову реформу. Будучи вдовою, Ольга зуміла зберегти і збільшити свою владу, змогла, на відміну від правителів чоловіків, домогтися внутрішньої стабільності в державі. Якщо добре розібратися, то давньоруська княгиня Ольга була першим державним діячем, що зрозумів необхідність інтеграції своєї країни в європейське співтовариство. Визнання Київської Русі як сильної держави вона бачила в прийнятті християнства. Але при цьому не забувала, що церковне підпорядкування може спричинити політичну залежність, а тому намагалася вести переговори без збитків для своєї батьківщини. Активна зовнішня політика Ольги полягала насамперед у встановленні добрих стосунків з двома найсильнішими державами тодішньої Європи – Візантією і Німеччиною. Вдова Ігоря неодноразово відвідувала Константинополь, де і прийняла хрещення. Це був час найбільшої величі правління Ольги. Вона розуміла, що має вивести свою державу із поганського або варварського світу. Отож, відвідувала Візантію, щоб власними очима побачити християнські богослужіння, дізнатися про суть християнського вчення. Повернувшись до Києва, Ольга активно взялася за поширення християнської віри серед свого народу. Вона почала руйнувати язичські копища, будувати церкви. На поширення християнства Ользі потрібні були неабиякі відвага і розум, бо прийняття нової віри на Русі робилося всупереч народу, який шанував давніх язичських богів. Зробивши остаточний вибір на користь християнського світу, Ольга добилася для Київської Русі незалежного статусу при рівноправному положенні у стосунках з Візантією і Німеччиною, з Грецьким Сходом і Латинським Заходом. Визначила цим загальний характер зовнішньої політики Києва на два наступних століття. За князювання Ольги Київська Русь вперше по-справжньому вийшла на міжнародну арену і стала добре відомою державою в світі, що слугувало її розвитку. До речі, протягом 20 років правління Ольги Київська Русь не воювала з жодною із сусідніх держав. Цей винятковий факт заслуговує на особливу увагу, якщо врахувати те, що то був час розквіту середньовіччя, доби, коли у всій Європі панувала головним чином фізична сила, а кожен володар, князь це був цар чи король, мав бути насамперед воєначальником, вождем і полководцем у війську. Тож, лише завдяки мудрості і далекоглядності княгині Ольги, її жіночій дипломатичності, здатній і ворога перетворити на друга, на довгий час було забезпечене мирне внутрішнє і зовнішнє життя величезної держави. Згодом змужнів син Ольги Святослав, і вона уступила йому престол. Він до самої смерті виявляв до матері велику повагу, але так і не прийняв християнства, як Ольга його не просила. Вперто залишався язичником, хоч до його честі і не забороняв своїм підлеглим приймати святе хрещення. Велика княгиня померла 11 липня за старим стилем, 25-го за новим 969 року і була похована в одній із збудованих нею у Києві церков за християнським обрядом.
З часом її онук, князь Володимир, переніс останки Ольги до Десятинної церкви Богородиці і поховав у кам'яному саркофазі, де вони і нині знаходяться під фундаментом церкви. Два десятиліття після смерті княгині точилася жорстока боротьба між християнською і язичською вірами, що завершилася перемогою християнства за онука Ольги Володимира, який хрестив всю землю руську. Великі заслуги Ольги у галузі державного будівництва, сприянні християнізації Київської Русі привели до уславлення і вшанування київської княгині після її смерті. У 1547 році церква прилучила Ольгу до лику святих. Почали з'являтися її портрети у вигляді ікон. Її стали називати рівноапостольною, тобто такою, що, як і апостоли, навертала народ до християнства. Відзначаючи День Блаженної Ольги, а це припадає на 24 липня, церква і український народ вшановує цю жінку за те, що через неї почала проступати на нашу землю благодать Господа нашого Ісуса Христа. Тож 24 липня, в день пам'яті святої рівноапостольної великої княгині Київської Ольги, у святому хрещенні Єлени, на великій ранній службі у церквах і храмах читають таку молитву. «Прийдіть, люди українські, піснями прославимо Ольгу Премудру. Прийдіть ті, що хваляться розумом, і від неї навчиться приводити розум до послуху віри. Прийдіть, мужі, і воздайте шану славній жоні. Прийдіть, жінки, і уподобіться їй у великій мужності. Прийдіть ті, що володарюють, і зрозумійте славу нетлінну, яка перевершує все земне. Прийдіть усі онуки її, і в день її пам'яті світло торжествуйте, бо вона тепло молиться до Господа, щоб просвітити душі наші». Це прекрасні слова молитви про першу жінку на давньоруському престолі, про першу княгиню-християнку, про першу жінку на Русі, віднесену до лику святих, про мудру правительку, котра ще в далекому X столітті зрозуміла і зробила все, що потрібно для стабільності, добробуту і престижу своєї батьківщини, про жінку, ім'я якої назавжди увійде в історію нашої України. На все добре, з вами була Лариса Пацеля. До нових зустрічей!